Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своєї колекції наборів Mill Hill. Звичайно, в мене не дуже ще велика колекція, я тільки що порахувала, то в мене 15 наборів від компанії Mill Hill. Звичайно, це не так то й багато, але все рівно, знаєте, кожен з цих наборів дуже бажаний, улюблений, тому що, звичайно, перед тим, як купити якийсь набір, я добре обдумую, чи він мені потрібен, чи він мені подобається. Обожнюю просто наборчики від Mill Hill. Багато що хочу собі ще придбати. Звичайно, все згодом. Дуже хотіла відзняти таке відео, так як, я думаю, багатьом із вас буде цікаво таке подивитися. І так само, знаєте, це якби, ну, для мене теж це цікаво, тому що з часом, зрозуміло, буде зростати моя колекція цих наборів. І дуже цікаво подивитися на сьогоднішній день, що ж в мене є. Довго не буду тягнути і багато розказувати, розпочинаю показувати набори. Перед собою ви бачите ось такий набір з великої колекції Mill Hill. Називається «Бережи сім'ю». Дуже подобається мені це зображення, цей набір. По-перше, по своїх кольорах. Тут на камеру трошки бачу тускло, якось все виглядає. Але тут дуже гарні такі червоні, на фон дуже красивий червоно, такий бордово-вишневий, в оранжевих відтінках сонечко, будиночок, квіти, місяць. Тут ця трава така пастельна, гарна. Ну, взагалі, все мені тут дуже подобається. Краса неймовірна. Звичайно, дуже хочеться відшити цей набір. Як буду колись його відшивати, то планую на Аїді. Бежевого відтінку, тому що сам папір, це який йде в наборі, ну, якось, знаєте, така велика картинка, на цьому папері не хочеться відшивати, а на тканині. Це буде набагато зручніше, мені здається. Ось такі гарні яскраві ниточки йдуть в наборі. Дуже красивий бісер. Бісеру тут два пакетики. Яскравого бісеру немає, тут яскравіший бірюзовий, а то все йде такий жовтий, темно-жовтий і фіолетовий. Ну і трохи чорного матового там бачу є. Будзиків немає в таких наборах, але я думаю, тут можна, наприклад, взяти гудзичок або сердечко, або зірочку пришити, буде дуже цікаво виглядати, мабуть, я так і зроблю. Наприклад, ось цю або цю зірочку я відшивати не буду, а просто заміню її на гудзик. Можна навіть декілька гудзиків, наприклад, і зірочка, і сердечко. Я думаю, буде дуже гарно. Розмір такого набору 18,4 на 18,4 сантиметра. З цієї колекції мені подобається ще десь 2 або 3 набори, здається. Ну, думаю, з часом теж придбаю їх, відшию. Вони, знаєте, такі наче простенькі, з однієї сторони, як дитячі малюнки, наче дитина їх намалювала, да? Але все рівно якісь вони дуже затишні, такі приємні і красиві. Ось такий перший мій набір від виробника Mill Hill. Розпочала з найбільшого, він в мене, до речі, один, а зараз покажу вам декілька маленьких. Далі ось такий набір з осіннім деревом. Ви бачили цей набір в розпаковці посилок в минулому відео. Теж давненько заглядаюсь на це дерево. Дуже воно красиве. Так як я люблю осінь, то, звичайно, я не могла пройти мимо цього наборчику. Гарненьке буде дерево. Тут ми бачимо кішечку, гарбузик під деревом. Гойдалка така. Пішла, взяла ножички, щоб не тикати пальцями. Гарні відтінки ниточок на дереві будуть. Такі прямо осінні теплі. Не дуже яскраві, а пастельні. Дуже-дуже подобається мені це, звичайно. Ну і такий затишних відтінків бісер. Маленька
маленький гудзичок гарбуз. Угу. Не перевертається, ну нічого. Гарні ниточки, гарний бісер. Буду відшивати, надіюсь, цієї осені. Дуже хочеться відшити. До речі, тут вказані ціни, але на сайті, де я купувала, то ціни були набагато менші. Не такі, як вказані на наборах. Можливо, там якась акція була, не пам'ятаю, але я брала за менші гроші, чим тут, за менші кошти, чим тут вказано. Дівчата, я в житті ще дуже розмовляю з суржиком, стараюся перейти на чисту українську мову, але не завжди в мене це виходить. Тому, коли ви чуєте якісь в мене трішки такі слова із суржика, ну, не звертайте увагу, є в мене це. Тому що я все життя розмовляла з суржиком, знаєте, мені трошки важко перейти прямо на чисту-чисту мову, хоча я стараюся. Далі йде ось такий набір. Будиночок, знову тут є гарбузик. Такий маленький гарбузик. Дуже гарні теж ниточки, оранжеві, сірі, чорні. Бістер дуже гарнющий, тут сірий. Голочки там є в наборі. Сірі, це дуже красивий бістер, але чорний і оранжевий теж гарненький. А є ще ось такий набір з котиком, можливо, колись придбаю. Як я вже казала, саме свято Хеллоуін я не люблю, але деякі набори на цю тематику хочу придбати, тому що вони мені подобаються. Звичайно, якісь там черепи, всяке таке я не, ну, не люблю, не купую таке. Ну, а такий будиночок на оранжевому фоні дуже гарно виглядає. Я бачила в когось із дівчат у відшиві на ютубі цей будиночок, він дуже красивий. А може в інстаграмі бачила, я вже не пам'ятаю точно. Такий гарненький, для мене це осіння тематика. Не Хеллоуін, а просто осіння тематика. Ось така краса. Так, ще один маленький набір. Це ось такі будиночки. Називається «Тосканський котедж». Дуже красивий набір. Теж надзвичайно подобається. Думала, може відшити його на тканині і зробити подушечку. Але не знаю. Мабуть, я таки, коли буду брати його в роботу, то, можливо, таки на пластику відшию. Ці наборчики зовсім малесечки. Розмір 6,35 на 5,08 см. Теж такі теплі, відтінки не товкні, дуже яскраві, дуже красиві. Бісер просто прекрасний, є магнітик, голочки. Все в наборі, просто красця. І ще один набір з маленьких, це кіт з гарбузиком. Ось такий милий чорний котик. Теж ви бачили цей набір в минулому відео, хто дивився. Це моє крайнє якби придбання. Я робила розпаковку наборів Мілхіл минулого разу. І там був ось цей прекрасний котик з гарбузом. Теж він маленький, 6,4 см на 7. Кішка Венді. Ну, для мене це знову ж таки не Хеллоуін, а просто осінній. Такий гарбузик з чорним котиком. Я осінь просто обожнюю. У вишивці теж. Мені осінні сюжети, пейзажі дуже прям подобаються. Ну і Хеллоуін я відношу просто як до осінніх таких, знаєте, картин. Гарні ниточки. Бісер в одному пакетику. Теж різні кольори. І фіолетові, і салатові. Бачу там і синій. Красивий, красивий бісер. Ось такі малявочки. У мене з цих найменших 4 наборчики є. Відключаю періодично телефон, тому що хворію бронхітом зараз. Трішки важко розмовляти, але дуже хочу відзняти це відео і ще декілька відео. Напланувала собі, знаєте, багато різних зйомок, але моє здоров'я не зовсім дозволяє мені це все робити, але я буду старатись. І так.
Далі йде ось такий набір з бджілкою та з квітами. У вишивці я дуже люблю бджолину тематику. Бджолину, різні там овечки, будиночки, пейзажі, якісь гуси, знаєте, поля. Я, як то від Марічки замовляла, там і набір і корова, і гуси, і макове поле, і дерева, і пшеничне поле. Ну, взагалі, таку тематику різну я дуже люблю, в тому числі і бджолину. У мене батько тримає пасіку. Це мені близька тема, скажімо так. І взагалі цей набір дуже красивий, яскравий, прекрасна бджола, вона тут дуже прям гарна. Квіти дуже красиві, відтінки, кольори ниточок, все просто прекрасно. Влітку відшивати саме ідеально такий набір, але цього літа я вже його не буду брати в роботу. Дуже красиві нитки, так багато рожевих, ну взагалі багато різних кольорів. Красивий бісер, ось такий гузичок тут іде вже новий. Теж, знаєте, непогані цінові гузики, звичайно, керамічні мені подобаються більше, тому що це, ну, для мене це справжній мілхіл, коли йдуть керамічні ці великі гузики, тому що в більшості цінові вони вже маленькі йдуть, хоча вони так гарно розмальовані акуратно, але якби вони були трохи більші по розміру. Хоча в таких наборах, в перевипусках цих мені не вистачає оригінальних мілхіловських гудзиків. Тут ми ще бачимо ось такі приклади наборів. Я, звичайно, ще хотіла би собі ось цей курник, півень, курочки. Ось таку пташку з квіточками хочу і такого, мабуть, метелика. Ну, цих два точно хочу. Такий метелик теж дуже красивий. Не знаю, чи буду на цьому папері відшивати набори, чи буду замінювати на тканини. От у великому наборі, наприклад, да, то буду по-любому замінювати папір на тканинку, тому що там повна зашивка і велика картинка така. Ну, а цих буду бачити. Так, далі. Далі йде ось такий набір, літній, яскравий, з соняхами і з бабками. Не скажу, що прям дуже-дуже сильно я його хотіла, але я пам'ятаю, що на сайті обирала там один набір, його не було в наявності. І замість нього прям щось захотіла взяти і вибрала ось такий. Теж такий красивий, милий, гарненький літній. Набір, така картинка. Дуже красиві нитки, бісер. І ось такий новий, але вже такий великий гудзик. Оце взагалі краса. Цей сонях прям гарний-гарний. Коли в мене так багато світла, і я включила кольцову лампу, вікно біля мене велике. Сонячний дуже день, але чомусь на камеру все таке тускловате. Не можу зрозуміти чому. Краса. Так, із цих, що тут зображені наборчиків, я хотіла би, мабуть, тільки ось такий осінній. А то все, от я ж кажу, таку тему, де черепа, якісь кістки зображені. Я таке взагалі не люблю. Це не моє. З чайкою дуже красивенький цей, гарбузики там є. Отакий з чайкою хотіла би і такий осінній. Краса. Краса неймовірна. Далі, один із перших наборів, які я купляла ще того, чи минулого, чи позаминулого року, не пам'ятаю точно. Коли я почала купувати мілхіл, здається, ще позаминулого року. Один із перших моїх куплених мілхілів був це ось такий набір з півником, з курчатами. Я ж кажу, таку тематику дуже полюбляю у вишивці. І, звичайно, я не могла не придбати саме цей набір. Як він у нас називається? А тут ціна навіть не вказана. Сільський ранок чи як? Бачу, дівчата відшивають. Оксана Моток-Ниток відшила, здається, вже цей набір.
Теж такі гарні теплі відтінки ниточок, красивий бісер в різних кольорах і оригінальний гудзик. Ой, оце, от я ці гудзики люблю. По-перше, він такий великий по розміру. По-друге, навіть він от на цій картонці від Мілхіла, да, все рівно це так гарно, так фірмово. Ну, видно, що від виробника справжній оригінальний набір з цим оригінальним справжнім гудзиком. Для мене це прям шик, знаєте, шик від Мілхіл. Дуже подобається ці оригінальні гудзики в наборах. Ну, я не знаю, дуже подобається. Хоча бачу, що в деяких наборах, дівчат, коли дивлюсь огляди на YouTube, то не дуже вдало деякі гудзики розмальовані, але все рівно, я не знаю, для мене це прям такий гарніший Мілхіл з цими гудзиками оригінальними. Трошки мені жалко, що їх заміняють на ці нові маленькі, але це не від нас залежить, як є, так і будемо вишивати. Теж дуже гарного кольору папір. З цих, що зображені ось тут, з цих наборчиків, дуже хочу такий літній садовий. Такий з палаткою дуже теж хочу. Дуже мені подобається. А ці всі ні, ці не хотіла би. Ось цих два прям дуже-дуже хочу. Так, поїхали далі. Далі йде ось така неймовірна краса. А цей набір прям один з моїх найулюбленіших. За рахунок цих кольорів, я взагалі дуже люблю поєднання рожевого, жовтого і блакитного. Для мене це дуже така ніжність, це таке щось дівчаче, прям ніжнятіна така, я прям не можу. Тим більше після відшиву буде дуже гарно виглядати, тому що бісер переливається неймовірно красиво. Також колись докуплю ось таку лієчку як додаток, вона окремо продається, щоб теж так оформити. Але раму я сюди взяла би не таку темну, тому що чорні рами я не люблю. Замінила би на якусь другу раму і, звичайно, ще такий треба докупити набір колись. Тут, як я бачу, теж бджілка вже із нових іде, вона така маленька, ну, акуратно розмальована, така гарненька, але те, що вона не керамічна, а пластикова і така манюсенька, ну, мене це трошки, знаєте, смущає, не дуже це мені подобається. Ну, можливо, десь заміню на керамічну, замовлю керамічну бджілку і заміню. Побачу, це вже буде видно, коли буду відшивати цю красу. Нитки нереально красивущі. Бісер взагалі, тут рожевий і блакитний. Боже, яка краса. А блакитний переливається різними такими райдужними кольорами. Взагалі. Матовий тут теж зелений такий, зелено-фіолетовий красивий. І цей жовтий красивий. Краса неймовірна. Теж доречно було би взяти його влітку відшивати. Як ви бачите, в мене поки що такі всі йдуть літні набори. Маленькі, більше осінні, а ось ці літні. Така літня тематика. Зимових, як я бачу, в мене поки що немає. Далі, знову ж таки, така літньо-осіння тематика, тому що тут вже ми бачимо врожай. Так, що в нас тут? Садовий будиночок. Садовий такий будиночок, тут на городі ростуть і помидори, там і морква, різні овочі, квіти, яблука на дереві, ну це десь так, кінець серпня, вересень, така десь пора. Такий садовий будиночок прекрасний, теж його брала, знаєте, ну якби я його хотіла, але пам'ятаю, що на сайті набирала набори собі, на якому я там купувала. І не було одного із наборів, який я хотіла, мені запропонували на заміну інші набори, і я вибрала ось цей. Тому що він теж такий гарненький, яскравий, нитки тут теж прям літні такі красиві нитки. Гудзичок, до речі, тут теж оригінальний. І красивий бісер, три пакетики.
гудзик ось такий. Так, якось в мене дуже багато літніх таких наборчиків. Треба собі придивлятися щось зимове купувати. Далі, знову. Ось такий осінній, я вважаю, це вже набір, тому що тут котики збирають яблука. Яблука ми збираємо в садках, коли восени, звичайно. Ось така неймовірна краса. Такі прикольні чорні котики, дуже красиві яблука. Мені тут дуже подобається поєднання кольорів, тому що зелений, коричневий, такий золотисто-жовтий, всі чорні котики і яскраві червоні яблука. Дуже гарні. Звичайно, з часом теж прикуплю ось такий міні-наборчик, щоб додати його до оформлення. Рама, знову ж таки, оригінальна має бути чорна, але в чорну я не хотіла би оформляти. Як я кажу, чорні рами я не дуже полюбляю. Називається «Яблучні пригоди» цей набір. Так, ниточки ось такі, червоні, коричневі, жовті, чорні. Знову ж таки, така сама бджілка йде в наборі. Ой-ой-ой, тут керамічна велика, така оригінальна. А ця малесенька, прям наполовину менше від оригінальної. Мені здається, я психану, позамовляю цих бджіл і буду заміняти їх. Бісер дуже красивий, червоний, матовий, зелений. В двох відтінках, ну і тут теж прям дуже-дуже красиві відтінки, кольори. Обожнюю. Боже, який цей бісер весь гарний. Так, із цих, що тут є, такий хотіла би. З цими дверима, з песиком. Осінній, не знаю, чи такий хочу, хоча дуже полюбляю осінні набори. Дуже хочу лавандовий ось такий набір. Я лавандові пейзажі взагалі обожнюю у вишивці. Можливо, цей теж хотіла би. Чись не можу роздивитися, який то набір. Наче я його і не бачила ніде. Ось так. Такі гарнющі котики. Так, далі. Теж один з перших моїх куплених наборів. Це ось таке віконечко з песиком і з котиком. Такі тут друзі зображені. Кіт і собачка. Здається, мої найперші куплені набори від цього виробника. Це ось ці два. У мене є відео на каналі, кому цікаво, можете подивитись. Дуже красивий, але мені здається, тут якась трошки затемна основа, тому що тут темно-зелених багато кольорів, і мені вони якось трошки губляться на цій темній основі. Ось вона прям така коричнева. Можливо, я б замінила б на щось інше. Навіть не знаю, який я взяла би колір, але можна замінити, щоб трішечки ця картинка була такою веселішою. Тому що вона якась трошки тускловата, як на мій смак, виходить за рахунок цієї основи. Треба подивитися в інтернеті, на чому відшивають дівчата такий набір. Можливо, я щось цікавеньке побачу, якусь заміну основи цікавого кольору. І заміню так собі, а можливо, сама щось придумаю. Про це вже буду думати, коли буду брати в роботу цей гарнющий набір. Багато квітів, горщики з квітами, я це теж дуже полюбляю у вишивці. Дуже красивий гудзичок, ось такий песик оригінальний. Ну от краса, оригінальні гудзики ще на цих мілхіловських таких картонках розписаних, підписаних. Ну дуже мені подобається, ну це дуже гарно і так, я не знаю, достойно виглядає, дуже мені там подобається, дуже. Так, хочу бісер показати. Бісер і в рожевих, і в бордових, і в зелених, і в бірюзових, в жовтих відтінках, молочних. Ну, дуже гарний, дуже багато різних кольорів. І прекрасні ниточки.
І так, ще декілька наборів і будемо завершувати. Далі іде ось такий гарбуз. Теж це один із крайніх наборів, які я купувала. Розпаковку ви бачили в минулому відео. Дуже гарна мила ця тиква. Знову ж таки, для мене це не Хеллоуін, а осінь. Тому що в осінніх картинах, наборах, що ми відшиваємо? Жовті дерева, гарбузи, грибочки і все таке. Для мене це дуже гарний осінній гарбузик. Теж буде шикарно виглядати після відшиву. Відшивів я його ще не бачила, але я впевнена, що він буде дуже і дуже красивий. Знову ж таки, купувала його набагато дешевше, ніж вказано. Тут ціна називається... Опівнічний. Тут такі бувають переводи. Мабуть, нічний гарбуз чи як. Оригінальний гудзик, зірка просто неймовірно красива. Дуже гарний гудзик, дуже красиві нитки. Боже, вибачайте. Мене цей бронхіт не дає мені спокійно розмовляти. Там заховався ще один пакетик з оранжевим зеленим бісером. Зелений прям такий гарнющий. І тут красивий бісер. Я, мабуть, так і буду на цьому папері сильному відшивати цей набір, коли візьму його в роботу. Але я теж, коли відшию, то не буду оформляти в чорну раму, а візьму щось інше. Пошукаю в інтернеті, подумаю. Краса. Так, далі. Ще ось такий набір, це ось така чашка капучино. Теж неймовірна краса. Обожнюю каву з молоком. Капучино в кав'ярнях теж собі часто замовляю, коли буваю в кав'ярні. Обожнюю цей напій, тим більше в холодну пору року, це осінь і зима. Бачила в інтернеті дуже багато відшивів, дуже подобається. Тут нема ще багато розказувати, тому що всі ви знаєте, бо це досить популярний такий набір. Така картинка від Mill Hill. Матеріали тут просто чудові, дуже гарні нитки, прекрасний бісер, милий гузичок, десь там він заховався. Ось такий синій, це вже теж він новий, але милий, гарненький гудзичок. Можливо, буду вишивати цей набір на Аїді. Такого бежевого відтінку, подумаю ще. Я планую після відшиву взагалі ці кружки оформляти в раму без скла, і щоб вони в мене були на кухні. І, скоріше всього, вони будуть на тканині. А вони, чому говорю вони? Тому що в мене є ще одна така чашка лате. Теж дуже подобається. По своїх кольорах, по всьому. Але мені зайва ось цей напис тут зайвий, тому що тут вже є лате, кофе, да, кава. А тут мені вже зайва ця назва. І, можливо, я просто вишию все ось так зернятками тут. Подумаю ще. Не люблю, коли в наборах є дуже багато різних написів. Ось на цій часті, наприклад, да, просто капучино і все. Мені це подобається. А тут, ну, мені ось цей напис зайвий. Я його звідси буду забирати, а латте і кофе це залишу. Теж гарні набори, милий гузичок. Набори. Матеріали гарні. Милий такий темно-червоний гудзичок. Матовий красивий бісер. Майже весь матовий, бачу, бісер. Як я вже казала в попередньому відео, тут нитки дуже-дуже схожі. Бісер, звичайно, відрізняється трошки, але нитки дуже схожі. І основа одинакова. Неймовірно гарні ці кружки. Ще хочу собі синю кружку, не пам'ятаю, як вона називається.
Там теж кавовий такий набір. І, мабуть, експресо. Хоча експресо мені не дуже подобається та картинка. Але, знаєте, вже до колекції, мабуть, придбаю з часом. Вишию всі 4 набори, і вони будуть прикрашати стіну на моїй кухні. Нереально красиві. Треба ще придумати, як гарно їх оформити, щоб в одному стилі були всі рами 4. Це мені треба ще з часом придбати ще тих 2 набори. Експресо і ще якась там кава, не пам'ятаю, як вона називається. Ну, краса, що тут говорити, я не знаю. Я просто обожнюю ці наборчики. Вже буду брати деякі з них в роботу. А які саме, це ви вже побачите в слідуючому відео, в одному із слідуючих відео. Щоб вистачало на все часу, звичайно, я хотіла би відшивати просто все. Тому що кожен із цих наборів, які тут є, це бажані мої улюблені набори. Багато ще чого хочу від Мілхіл, але з часом, я думаю, куплю все, що мені подобається. Ось така моя невелика колекція наборів від Мілхіл. Що тут сказати? Краса та й все. Просто треба брати, відшивати, оформляти і насолоджуватись цими неймовірними картинами. Вони такі невеликі, яскраві, гарнющі за рахунок того, що тут красиві йдуть ниточки. Дуже гарний бісер, гудзички додають свого шарму такого. Обожнюю кожну із цих картин, яка є в моїй колекції. І, звичайно, буду поповнювати із великим задоволенням свою колекцію ще. Подобається мені багато, звичайно, наборів старих, таких, прям, знаєте, які вже не випускаються. Ну і з тих, що є в доступі, теж багато нереальної краси. Ще не показала, в мене є ще один набір від Мілхіл. Це овечка. Але то в мене виходить збірка. Я матеріали сама збирала, тому що той набір вже не випускається. А ну хвилиночку, зараз піду дістану її з шафи і покажу вам. Так, це в мене виходить не 15, а 16 наборів в моїй колекції. Дістала, бачите, я навіть і забула. В мене тут ось в папочці зберігається тканинка, ниточки, бісер. І схемка. Тут не дуже вдала картинка, таке зображення, але ви зрозуміли, яка це овечка. У мене все для неї є, лише брати і відшивати. Єдине, чого ще немає, це гудзичок. Треба в дівчат, які виготовляють гудзички, замовити. І буде в мене ось така гарна овечка. Я коли побачила її на YouTube в дівчат, в Оксани моток не ток бачила. І в інтернеті бачила відшиви. Ну, нереально красива овечка. Теж буду її відшивати з великим задоволенням. Це взагалі в мене перший в житті мій такий набір, знаєте, який я збирала сама. Купувала в магазині мережка тканинку Лінду. В мене тут геть записано. Лінда 27-го каунту. Ниточки, бісер. Схему мені дала Оксана з моток не ток. Дуже дякую їй за це, звичайно. Дуже вона приємна, щира така дівчина. Поспілкувалася з нею трішки в інстаграм, попереписувалися. Приємна така людина. Да, дякую їй за схему. Буду відшивати таку красу. Ось така моя колекція наборів Мілхіл. Які вам з цих наборчиків сподобалися, можливо, якісь не подобаються, пишіть свою думку в коментарях. Дуже люблю з вами переписуватися, спілкуватися в коментарях, це дуже приємно. Дуже мотивує мене як блогера, можна так сказати, те, що ви пишете, відгукуєтеся. Дуже-дуже приємно. Дякую кожній з вас, кожному із вас, хто пише мені коментарі і лайкає. Це дійсно дуже приємно і дуже мотивує знімати ще більше відео. Коли бачиш зворотню реакцію від глядача, це, звичайно, дуже такий, знаєте, мотиватори ви для мене, коли ви зі мною спілкуєтеся, хочеться знімати більше і більше. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго та до зустрічі в новому відео.